Привіт всім! Нарешті я знову приїхав на Стогид на риболовлю. Не був вже близько місяця, мабуть, на риболовлі. Вже у нас сьогодні яке число? Десь 5 число чи 6 жовтня. 5, мабуть. Вже так холодно. Поки приїхав сюди, навіть змерз. Очерет вже пожовтів. Листя також з дерев падає, жовтіє. Сьогодні я не один. Взяв Барсіка з собою. Барсік! Передає привіт всім. Да. Будемо пробувати ловити щучку. Обновився трошки я, купив катушку собі нову. То вже та так піщала там. Вона ще працює, але вона вже просто стерта настільки, що я її недавно і змазував, вона все одно вже там підчухрує, десь підпискує. Купив якусь Gripen, теж недорога. 500-550 гривень, мабуть, заплатив. Купив ще шнура собі. Ще ж на шнури я обично не ловив, завжди чіпляв ліску, а то купив шнура. І палку фішерман, чи як вона, чи фішермен. 40-80 грам, 2,10. Я якось перейшов в Авророві, до речі, купляв цю палку. Якось одного разу купив, перейшов після крокодила. Я до цього ловив на крокодили. Потім якось перейшов на цю палку, то вона мені настільки сподобалася, що я й досі нею ловлю. Оце якось пробував крокодила, брав в руки. То він такий важнючий, що я не знаю, як я ним в дитинстві ловив. Зараз, мабуть, не хотів би ним ловити. О, нічого собі! З першого закиду чи що? То що, це погана прикмета, що з першого закиду покльовка. Ух, яка ще щучка непогана. У мене підфата немає, мені вчора хлопці поламали підфата мого вдома. Рибу тягали. Нічого собі. За один вусик зачепилася. Іди сюди. О, ти стій, бо ж нема підфата. О, яка. Дивіться, рабушка. Довга яка. О. З першого разу на ямі, десь із дна підняв. О, яка гарна щука. Клас. Нічого собі, новий спінінг відловився вже. Ладно, відпущу, мабуть, цю першу. Вона така, грамів 900, мабуть. Більш не буде. Давай, мала. Барсік, бачиш, відловив? Диви. На, понюхай, бо відпускай, бачиш? Все, дивись. Давай. Пішла. О! Гарно. Так, такий удар був гарний, класний взагалі. Десь під корча того вискочила. Клас. Десять на дно я відпустив цього приманку. Ну така була покльовка, така була серйозна. Удар такий сильний, різкий. Тим краєм. Там раніше було зілля багато, зараз вже бачу, воно десь поділося. Цікаво так із шнуром. О, знов була покльовка, удар був. А чому не взяла? Це мені вже починає подобатися. Треба трішки під'їхати вперед. Бачиш, що був удар. Зараз попробуємо доловити. На берсік. Раз вони по ямах починають брати, це значить... Прийшла осінь. Ну давайте ще разок. Хто там брався? Опа. Ні, це раз то, мабуть, зілля.
Може ні. Так. Навіть туди далі кину. Щось не. Можливо, вона перший раз колилась. Так довго шнур тоне. Може ще якого воблера поставити, хіба покидати. Туди до листя того кину. Спробую. Був якийсь удар, я почувствував. Цікаво, так шнуром. Шнуром так чути. Десь якийсь. Дуже такий чуть-чуть якийсь тичок і вже чути. Чи то ще шопалка нова? Не знаю. Цікаво, звісно. Спробую. Поставити ще інквізитора Strike Pro. Strike Pro 110 інквізитор. Попробуємо потягнути понад берегом. Зробити твічинг. Хоче. Не хоче. Ні, не хоче. Вияснюється, бачу небо синє там. Це не добре для рибалки на щуку. Ну, але я думаю, що може буде все одно покльовувати потрошки. Тут таке гарне місце
Зараз попробуємо, да, Барсік? Попробуємо когось взяти тут. Катушка так тихо крутиться, що аж непривично. Опа, є! Ай, була! Відпустила. Чув, як брала. Навіть підтягнув трішки, але відпустила. Все ж таки видно, щучки покльовують. Вітер розвертає. Чув він? Нам цією стороною трошки протягну. Буду пускати на дно. Видно, на дні там і зна покльовує сьогодні. Не хоче чомусь. Не поняв, що це таке знову було? Що це там таке було? Зілля чи що? Ще раз туди кину. Ага, це, мабуть, якесь зілля там. Щось я подумав, що це щука там десь клює. Хоча перший раз мені здається, що це була щука, а може це зілля було. Десь там на дні. Немає. Теж ті осінні трофеї. Треба купити якогось воблера японського. Якби якогось такого, щоб ловив нормально. Хоче. Опа, опа. Знову якась мілишна, да? Барсік. Ух ти, що коїть. Ну. Ну, нічого, не зовсім така мілишна, раба така. Пів кілограма буде точно вона. Я думаю, ну може не більше, але десь пів кілограма. Ну пів кілограма це точно. Барсік, диви, яка щука знову. Стій. Порвали мені знову вібро хвоста. Довга, худа і довга. За язика чепилася, ех ти ж. Вон яка щучка. Красотка, давай. Хльоп. Пішла собі. Є. Дві витяг, дві брало ще.
Риба не ловиться, то поїду назад, дивіться, якого гриба знайшов. Та й вирішив стати по дорозі пройтись. Трошки. Десь пошукати гриби. Може ще знайду. О, познав гриб, росте грибочок. Такий. Цей то вже такий червивий, але гарний. Який красавчик. Заберу. Є тут такий мене маленький. Бахнючок росте. Який гарний. Це багнюк, да? Який жовтий. Пахніть. Томатство. Так. Так, ще там грибочок. Що то, як то вони, решетяки називають, чи як, не знаю. Такі тоненькі шапки. О, є ще багнючки. Маленькі, молоденькі. Три. О! Буде жаранка. Так. Тут ще багнюки. Ці вже більші. Заберем. Там ще багнючки ростуть. Ага, нема при собі. Вириваю з корінням. Будемо смакувати грибами. Все, надо тут. Грибів. Немає. О, грибок росте. А він йшов сюди щойно. І не бачив нього маленький. Такий. А, там ще один далі. О. Ще один росте. Такі гарні гриби. Корінчики тверді, грубі. Такий собі красавчик. Пакет, звісно, маловатий. Можна було б більше.